для президента. За якими правилами від сьогодні житиме Петро Порошенко? Що йому заборонено і що він повинен зробити на перше прохання суду? Екстрений візит до України прилетів держсекретар США Ентоні Блінкен. На яку підтримку від Штатів можемо розраховувати? І чи спрацює дипломатія у розв'язанні російської кризи? Вибухове дежавю в Україні – епідемія псевдомінувань. Школи, торговельні центри, адмінбудівлі відпрацьовують евакуацію. Хто сіє колективну паніку та відправляє дітей на дистанційку? Вірусні вечірки. Як новорічні свята вплинули на поширення нового штаму? На що, окрім книжок та театрів, тепер можна витратити ковідну тисячу? І наскільки скоротився термін дії сертифіката? Я кажу ні. Від якої кар'єрної пропозиції відмовилася Ангела Меркель і чим вона заповнить вільний час свого постканцлерського періоду? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Після доби перерви Печерський суд визначився із запобіжним заходом для п'ятого президента. Засідання, на відміну від попереднього, було стрімким, без перерв і зволікань. Суддя вийшов і оголосив відпустити Петра Порошенка під особисте зобов'язання. Це означає, що політик має здати закордонний паспорт, залишатися у Києві і за першою вимогою з'являтися до слідчих. Не минулося без суточок під судом. Активісти там мало не почубилися із поліцією. Через що і чому рішенням суду лишилися незадоволені в офісі генпрокурора? Про все докладніше розкажуть мої колеги. До початку судового засідання ще 2 години, а біля Печерського суду вже кілька сотень активістів. Усі вони прийшли підтримати Петра Порошенка. Ми поможемо за нашу. Людей настільки багато, що поліцейські перекрили вулицю. Активісти спорудили екран, на якому транслюватимуть засідання, притягнули й колонки. Спочатку все було мирно і спокійно, а потім... Між прихильниками п'ятого президента та поліцією сталася штовханина. Через пічку. Активісти хотіли заварити чаю і зігрітися. Правоохоронці завадили, бочки забрали. І поки одні мерзли на морозі... Петро Порошенко перед засіданням пішов до Михайлівського собору на святкову службу. Випив святої води і в зазначений час з'явився до суду. У залі тиснява і хаос. Місця настільки мало, що навіть журналісти не вмістилися. Зайшли не всі. Засідання коротке. Суддя Олексій Соколов тільки зачитує рішення. Отже, Петра Порошенка відпускають під особисте зобов'язання. Що ж це означає? Тепер п'ятий президент повинен на першу ж вимогу з'явитися до суду, прокурора чи слідчого. Крім того, немає права без дозволу виїжджати з Києва та області. Заборонено залишати Україну. Для цього забрали закордонний паспорт. Рішення діятиме 2 місяці. Із зали суду Порошенко вийшов до своїх прихильників. Вони ж, почувши рішення Феміди, зраділи. Але чи є це повною перемогою? Ні. Це лише перший крок в правильному напрямку. Щоб у Порошенка забрали закордонні паспорти, щоб Порошенко не міг виїжджати за кордон, зустрічатися з друзями. Тоді, коли 24 січня в мене була перша поїздка до НАТО, вже є запрошення, участі в міжнародних форумах. Цього вони бояться. На рішення суду відреагували і в ДБР, і в офісі генпрокурора. Там вважають обраний запобіжний захід для п'ятого президента м'яким. Фабула справи однакова для всіх 4 підозрюваних. Вони співучасники. Прокурори щодо всіх фігурантів йшли з однаковим запобіжним заходом. Тримання під вартою або 1 мільярд застави. Тому ми виходимо з того, що перед законом рівні всі. І безперечно, знов таки, як і з іншими фігурантами, ми підемо з апеляційним оскарженням запобіжного заходу. Прихильники політика рішенням суду в цілому задоволені. Це мінімальне, що можна було зробити для користі України, в першу чергу, для того, щоб не роз'єднувати громадянське суспільство. Я думаю, що рішення повинно було б таким, відпустити зовсім. П'ятому президенту інкримінують державну зраду і сприяння терористичним організаціям. За даними слідчих, він причетний до постачання вугілля з окупованих територій. Утім, сам політик і його захист звинувачення відкидають. Після засідання суду активісти пішли до офісу президента. У той час там Зеленський зустрічався з держсекретарем США Ентоні Блінкеном.
Василь Богайчик, Іван Пінчук, Сергій Коваль, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Ентоні Блінкен, до речі, відреагував на справу Порошенка, заявив, що деталей не знає, однак сподівається на неупереджене правосуддя. Візит держсекретаря США в Україну називають екстреним, і для цього є всі підстави. І з президентом Зеленським, і з міністром закордонних справ Кулебою Ентоні Блінкен говорив про можливий напад Росії на нашу країну. Тож, чи можемо розраховувати на реальну підтримку Штатів, на яку саме і куди після Києва вирушить Блінкен? Яна Танчак про все докладніше. Своє європейське турне держсекретар США Ентоні Блінкен розпочинає звідси – з посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Програму цього екстреного візиту до останнього тримали в таємниці. І насамперед Блінкен їде заспокоювати своїх. У Вашингтона є план, як допомагати американським дипломатам та їхнім сім'ям, якщо Росія почне повномасштабне вторгнення. Проте домогтися, щоб цього не сталося – головна мета візиту. Ми чітко висловили преференцію тому, щоб знайти дипломатичне розв'язання конфлікту і тим, щоб забезпечити деескалацію ситуації. Якщо вони виберуть агресію проти України, то це матиме серйозні наслідки не тільки з боку США, а й з боку Європи та інших країн світу. Подякувати і вам особисто, і президенту Байдену, і адміністрації Сполучених Штатів за підтримку, військову допомогу Україні. Впевнений, що в майбутньому буде продовжуватись. Ця підтримка, вона говорить не тільки про наші стратегічні плани щодо вступу України в Альянс. За даними розвідки західних країн, Росія до рубежів України стягнула приблизно 100 тисяч військових. У Держдепі США вважають цілком можливим, що напасти на Україну Росія може із території Білорусі. Обидві країни запланували спільні військові навчання. Дати, коли точно вони відбудуться, немає. Але назва їм – «Союзна рішучість 2022». У російському МЗС уже заявили, що підстав для занепокоєння немає. Білорусь – союзна держава, тож багато заходів можуть бути раптовими. І запевнили, що Москва готова до діалогу і шукає політичне рішення, натякаючи, що рішення військове не планують. Водночас у Держдепі, спираючись на дані розвідки, все ж таки схиляються, що йдеться про ситуацію нестандартну, а тому вкрай тривожно. Якщо Білорусь таки проведе референдум і ухвалить зміни до Конституції, які Лукашенко пропонує, то Росія тоді зможе розмістити там свої ядерні сили. А це вже виклик для всієї європейської безпеки. Держсекретар запевняє, у разі загострення Україну без допомоги не залишать. За останній рік ми надали більше безпекової допомоги Україні, ніж будь-якій іншій державі в період з 2014 року. Частина надійшла за останні кілька тижнів, ще частину ми запланували надати до кінця місяця. Якщо Росія відновить свою агресію, то в такому разі ми забезпечимо Україну додатковими матеріалами. Російська Федерація має щодня отримувати дуже чіткий сигнал, що той непідйомний тягар, про який говорять наші партнери у вигляді санкцій, він є реальністю, а не лише погрозою. У Києві Блінкен заявив, Путін може віддати наказ про напад у якнайстисніші терміни і закликає його обрати мирний шлях, щоб залагодити кризу. Як спрацює дипломатія, побачимо вже цієї п'ятниці. У Женеві Ентоні Блінкен зустрінеться з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. На цю зустріч чекає і офіційний Кремль. Її називають надважливою. Перед цим у Берліні держсекретар США поговорить із міністеркою закордонних справ Аналеною Бербок. Сумнівів, що Німеччина теж закликатиме Росію не чинити жодних агресивних дій щодо України, практично немає. Яна Танчак, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер. Турецький майданчик. Щоб урегулювати розбіжності між Москвою та Києвом, Реджеп Ердоган пропонує Зеленському і Путіну зустрітися на території Туреччини. Як повідомив речник турецького лідера, Анкара готова відіграти будь-яку роль у врегулюванні конфлікту. І про це найближчим часом Ердоган домовлятиметься із Зеленським під час офіційного візиту до України. Змінити стратегію спілкування з Росією пропонує Євросоюзу Еммануель Макрон. Франція головуватиме в ЄС найближчі півроку, тож її лідер висловив своє бачення. Чому виступ Макрона викликав не тільки оплески? Хто і за що розкритикував його промову? І чому дискусія про майбутнє Євросоюзу переросла у велику розмову про Україну? Все чула Олена Абрамович.
Сесійна зала в Європарламенті таку кількість депутатів збирає нечасто. Інтерес сьогодні до Еммануеля Макрона. Лідер Франції, країни, яка найближчі півроку головуватиме в ЄС, презентує своє бачення, як саме його держава допоможе Євросоюзу стати знову великим. У пріоритеті – кліматичні, цифрові цілі та безпека. Європа має нарешті побудувати власну систему колективної безпеки на нашому континенті, а це потребує стратегічного переозброєння, особливо в діалозі з Росією. Я особисто роками наполягав на цьому діалозі. Діалог з Москвою має бути відвертим і вимогливим, наголосив Макрон. Згадав про нормандські формати і зусилля Франції та Німеччини встановити мир на сході України. А ще запропонував, щоб ЄС напрацював новий пакт безпеки і підписав його з Росією. Ця відмова від застосування сили, погроз, примусу, вільний вибір держав брати участь в організаціях, альянсах, угодах безпеки, непорушність кордонів, територіальної цілісності держав, відмова від сфер впливу. Я говорю про принципи, які Європа разом з Росією підписали 30 років тому. Ми, європейці, маємо захищати ці цінності та ефективно карати тих, хто їх порушує. Промова Еммануеля Макрона час від часу викликає оплески. Проте після завершення голова фракції найбільшої партії, Європейської народної, вдався до критики. Каже, хотілося б більше дій і менше слів. Мовляв, щопівроку в ЄС головує нова країна і дає великі обіцянки. Утім, віз і нині там. Ми вже роками спостерігаємо за поведінкою Путіна. Він погрожує нам, він хоче розпочати війну з Україною. Він прагне побудувати імперію, імперію олігархів на противагу нашій ідеї свободи. І Рада ЄС, будьмо чесними, не здатна сформувати тверду позицію. Північний потік, на мою думку, мав бути зупинений, поки є ескалація в Україні. Але що сказала Рада ЄС? Тож Манфред Вебер запропонував голосувати за санкції не одностайно, а більшістю. Зараз Рада ЄС ухвалює рішення лише за умови, що всі, без винятку, 27 країн-членів згодні. І це робить обмеження неефективними. Водночас представник Єврокомісії зауважив, підтримка України – це справа честі не лише для ЄС, а й для США та найбільших світових блоків. Ми категорично відкидаємо погрози застосувати силу і готові діяти, якщо буде необхідно. Ми чітко дали зрозуміти, будь-яка подальша агресія проти України матиме величезні наслідки і дорого коштуватиме. І вітаємо останні дипломатичні зусилля з боку США, НАТО та ОБСЄ в переговорах з Росією. Чому дискусія про майбутнє Європи переросла в розмови про Україну? Марош Шевчович пояснив, для європейців це природно – захищати мирні демократичні уряди. Свобода і верховенство права – основоположні цінності ЄС. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Імовірну загрозу вторгнення Росії і передостороги західних партнерів прокоментував президент Зеленський. У своєму зверненні гарант закликав нас із вами не панікувати, бо в очікуванні загрози країна живе із 2014 року і в разі чого зможе протистояти. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Не боїться, бо захищає свою землю. Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди. І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. У нас сильна, смілива, готова кожного дня до всього армія. І це не новина. Кожен мій ранок починається з інформації про реальну ситуацію на Донбасі і поблизу наших кордонів. Ми знаємо про всі можливі загрози і розуміємо всі можливі наші дії у відповідь. Кілька тисяч протитанкових ракет і гранатометів доправила до України Великобританія. Військову допомогу від королівства привезли двома транспортними літаками. На тлі загрози вторгнення Росії у британському міністерстві оборони заявили, що хочуть допомогти, цитую, гордій суверенній нації, що готова захищати кожну п'ять своєї землі. У вітчизняному Міноборони наголосили, що скористаються британською зброєю лише задля власної оборони. Це зміцнюватиме наші війська. Це посилить наші оборонні спроможності,
І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. На фронті сьогодні тиша, але ті, хто перебуває в окопах зараз, кажуть, що на передовій не так тихо, як хотілося б. Про ситуацію там розкаже Руслан Сміщук. Ось так тільки на броні зараз можна дістатися до деяких передових позицій. На Донбасі знову заморозки з хуртовинами. Деякі польові дороги інакше не подолати. Це лінія оборони поблизу тимчасово окупованого Первомайська на Луганщині. За годину до нашого приїзду тут був провокаційний обстріл, розповідають військові. Навіть довелося давати вогняну відповідь. Противник по нам почав стріляти з двох позицій, тобто по нашим сусідам і по нам. Получається, обстріляли прицільно бруствер, ми дали там невеличку відповідь, ну і він заспокоївся. На позиціях нас зустрічає Ілля, молодий і вмотивований вояк. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки, та безліч моїх друзів загинуло тут, ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Нині ситуація на фронті ніби смугаста зебра. Смуга тиші змінює смугу загострення. І знову тиша. Немає, немає, потім знову обстріляють. Обстріл, сусіді обстрілювали. Мінометы, РПГ, ВОГа, всяко... По накатанню в них. Ще одна небезпека – снайпери. Перший цього року застрелений ворогом український боєць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Тим паче, ось такий характер бойових дій їм сприяє. Недавно наших сусідів, 17-ї, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців. Щоб ти вилізли, спостерігала, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Ну, а лише за декілька кілометрів від лінії зіткнення вояки підтримали традицію. Попри тріскучий мороз, разом із місцевими жителями занурилися в Йордань – водохрещенську ополонку на місцевому ставку. Четвертий рік вже купаюся, ні разу ще не захворів. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Знову евакуація. Сьогодні у столиці повідомили про замінування десятків шкіл. Дітей вивели, приміщення перевірили. Ціла хвиля псевдомінування прокотилася нашою країною. І минулого тижня за день перевірили майже 6 сотень об'єктів. У багатьох містах дітей переводять на дистанційне навчання. Хто намагається залякати людей, зараз з'ясовує кіберполіція. А от до яких збитків призведе ця ситуація, розкаже Олена Мендалюк. Там треба вводити, заходиш на якусь там сторінку. Черкаси. Мама третьокласниці Олександри Марина опановує ази дистанційного навчання. Бо від учора всі школи Черкас зачинили двері для учнів. Причиною стали повідомлення про ймовірне мінування. Тільки за останні тиждень їх було вже 4. За таких умов, каже Марина, дистанційне навчання – єдиний варіант. Так спокійніше. Є тривога у самих дітей. Наша дитина дуже хвилювалася, вона не хотіла йти в школу, вона боїться. На зараз це добре. На зараз. Якщо є така форма, це дуже добре, ніж просто діти б сиділи вдома і ніхто не знає, коли закінчиться цей жах. Спочатку рішення Департаменту освіти про дистанційне навчання мало лише рекомендаційний характер, та згодом стало обов'язковим. І скільки повідомлень не надходило, в якого характеру вони не були, все одно перевірка обов'язково буде проводитись, в тому числі із евакуацією. Тому що, не забуваємо, все-таки в країні йде війна. І подібного роду повідомлення потрібно перевіряти. А на Дніпропетровщині хвиля мінувань шкіл триває вже 5-й день. Лише цього ранку надійшло одразу 2 повідомлення у Кривому Розі. Оперативники вибухівки не знайшли, але освітній процес зірвано. Чиновники зібралися на екстрене засідання і вирішили перевести всі школи на дистанційне навчання.
Вчора ми евакуювали всі наші школи із будівель, тому що отримали повідомлення від Служби безпеки України. Сьогодні у нас ранок розпочався в звичайному режимі, але ми отримали нові повідомлення про замінування від Служби безпеки України, і тому мали діяти відповідно до алгоритмів, які мають бути на цей період, на цю надзвичайну подію. Тож до кінця тижня всі учні Кривого Рогу навчатимуться онлайн. Крім того, від сьогодні разом із поліцією місто патрулюватимуть нацгвардійці. Патрулювання – визначений час, приближені території шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних закладів та медичних закладів для охорони громадського порядку. А це вже Миколаїв. Тут теж дітей довелося евакуювати. 19 ліцей – один із трьох навчальних закладів, які погрожували підірвати. Повідомлення надійшло на електронну пошту. Всього встановлено 17 устройств з детонаторами. Также моя группировка следит за школами. И если вы попытаетесь обезвредить мои устройства, то я одной кнопкой смогу подорвать все здания, и ваши детишки с учителями полетят в воздух. Аби діти не чекали перевірки на морозі, всіх відправили додому, а будівлю перевірили. Ніяких пакетів, ніякого нічого не було у нас. Тобі ж тільки от дітки виходять наші всі з портфелями, там все таке. Ми стараємось нікого не пускати. Такі випадки не лише зривають навчальний процес, а й завдають неабияких збитків. Приміром, усі страви, приготовлені для обіду учнів, доведеться утилізувати. Сир твердий, капуста тушеная, омлет натуральный, каша гречневая, компот с яблок, банан и хлебушек. Расстроены и нету настроения работать, потому что опускаются руки. И продукты, которые приготовились, их надо в течение 2 часов использовать. То есть их невозможно оставить в холодильнике, приготовить завтра, например, там, или использовать как-то в салаты. Продуктов, которых надо сейчас как-то принимать акт списания и утилизировать. То есть конкретно этой школе вот на сьогоднішній день это 8000 убытков. А це 31-ша гімназія. Сьогодні тут уперше за останні 2 тижні спокійно. До цього заклад був у списку потенційних жертв. За цей час встигли піти й повернутися з дистанційки. Ми переглянули всі плани евакуації, їх заново порозробляли. І тепер, якщо перший день ми евакуювалися приблизно 10 хвилин, то наступний день вже 5-4 і так далі пішов. Тобто завдяки цьому моменту ми вже покращили свої шляхи реагування під час надзвичайної ситуації. Школи, торговельні центри, аеропорти, метро – все в домінуванні відбулися в багатьох містах. Хто за цим стоїть, з'ясовує кіберполіція. Олена Бодолюк, подробиці, телеканал «Інтер». Ще 2 місяці у СІЗО суд продовжив запобіжний захід 16-річному Миколі Харківському. Саме він, я нагадаю, був за кермом «Інфініті», яке на шаленій швидкості на перехресті просто знесло іншу автівку. Водій тоді загинув на місці. Сьогодні мало б відбудеться вже перше підготовче судове засідання. Утім, суддя, на яку розподілили цю справу, взяла саме відвід. Інша пішла на лікарняний. А лише вони у цьому суді можуть розглядати справи неповнолітніх. Як підліток поводився на сьогоднішньому засіданні і чому рідні загиблого не вірять експертизі, нам розкаже Світлана Шакера. До зали суду Миколу Харківського заводить конвой. Хлопець не приховує посмішки і з журналістами небагатослівний. Без коментарів. Адвокатка Харківського сьогодні вкотре змінює лінію захисту. Якщо на початку процесу казала, що за кермом «Інфініті» був не її підзахисний, потім сам підозрюваний виправдовувався, що не спрацювали гальма, то тепер, коли прокурори мають на руках результати генетичної експертизи з підтвердженням, що авто вів саме підліток, адвокатка Данилова знаходить інше виправдання. Проверял состояние данного автомобиля, его скорость. Он хотел проскочить на красный свет, и он нажал на газ быстрее, чтобы успеть пролететь на вот этот вот. И так вот произошло ДТП. Близько півхвилини пройшло з того моменту, коли загорівся червоний колір. І це встановлено відповідною експертизою. Тобто проскочити це там скільки? 1 секунда, 2 секунди. Тут ми говоримо про те, що червоніше вже не може бути, і червоний колір горів майже півхвилини. Микола Харківський, за словами адвокатки, провину свою визнав. Та в суді поводиться зухвало і нахабно. Радосно, да? Тобто настільки там пусто, що ти сидиш і улыбаєшся, так? Ти ж прощення просив, да? Коли вперше там оказався. На камеру. Зачем ти мені улыбаєшся?
Посмертна експертиза Ігоря Носова, загиблого водія «Шевроле», виявила в його крові майже 4 проміли алкоголю. На цьому тепер і акцентує увагу захист Харківського. Утім, родина загиблого вважає це абсурдом. Такий чоловік не буде стояти на красний сигнал світофора, дожидаючись зеленого. Вдома був порядок. Вдома були судочки, які він підготував на роботу. На наступний день йому виходити. На перебіг справи результати посмертної експертизи не вплинуть, кажуть у прокуратурі. Бо водій «Шевроле» правил дорожнього руху не порушував. Однак це дасть змогу Харківському, якщо його визнають винним, ухилитися від цивільних позовів. А йдеться про 4 мільйони гривень. Вона невероятно огромна. Вони не в состоянні оплатити цю суму взагалі. Мати Миколи Харківського теж була на суді. Та до кінця засідання не досиділа. Батьки, звісно, несуть відповідальність і... Я дуже важко це переношу зараз. Відповідати за дії сина батькам доведеться за двома статтями Кримінального кодексу – допуск неповнолітнього до керування автомобілем та невиконання батьківських обов'язків. А сьогодні суд продовжив запобіжний захід Миколі Харківському. Наступні 2 місяці він пробуде в СІЗО. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Термін дії зелених ковід-сертифікатів скоротили. Таке рішення ухвалив Кабмін. Тепер після повної імунізації документ буде чинний 9 місяців, а не рік, як було раніше. Це саме правило стосується також бустерного щеплення. Від початку року воно доступне всім дорослим, кому другу дозу вкололи щонайменше півроку тому, а підтягнути бустер у дію можна буде вже наприкінці січня. Для посилення захисту перед новим штамом в Україні передбачена можливість отримати третю дозу вакцини для всіх бажаючих українців, які пройшли базовий курс 6 або більше ніж 6 місяців тому. Я закликаю всіх скористатися цією можливістю та отримати третю дозу, а також тих, хто зволікає і не зробив базових щеплень, також щепитись. Зараз в Україні щеплених третю дозу понад 130 тисяч. Вакцинувалися бустером після сьогоднішнього засідання і урядовці. Першим у крісло сів прем'єр Денис Шмигаль. Після нього у прямому ефірі імунізувалися решта міністрів та співробітників Кабінету міністрів. Тим часом омікрон вже виявили у третині регіонів, тож ковідна статистика щодня зростає на 3-4 тисячі нових випадків. Минулої доби інфікувалося майже 13 тисяч людей, і один із найвищих показників – це Прикарпаття. Тут кожен десятий інфікований – дитина до 18 років. Деякі лікарні вже переповнені. Що спричинило такий сплеск, нам розкаже Жанна Дучак. От Коломийська інфекційна лікарня, там є 98% завантаження. Долинська ЦРЛ – 85%, обласний перинатальний центр – 66%. Кількість хворих стрімко зростає, а місць в лікарнях меншає. І так по всій області. В Івано-Франківській міській клінічній лікарні за півтижня ушпитали вже півсотні нових пацієнтів. У закладі були змушені відкрити ще одне ковідне відділення. Ще є проблема, що, на жаль, і співробітники хворіють. Вже ми це бачимо, ми вже думаємо, кого залучити. Медсестри, санітарочки, лікарі, вже виявляються в них позитивні ПЛР-ки. Загалом по області найближчими днями мають додатково розгорнути 400 ліжко-місць та збільшити об'єми резервних запасів кисню. Бо прогнози, кажуть фахівці, зовсім не оптимістичні. Обласна вірусологічна лабораторія працює майже цілодобово. Напередодні сюди надійшло понад 4 тисячі зразків на аналіз. І кожен другий виявився позитивним. Понад 1500 нових випадків за минулу добу. Це найбільше серед усіх областей України. Серед інфікованих майже кожен десятий неповнолітній. Порівняно з минулим тижнем захворюваність серед дітей зросла аж у 5, стверджують фахівці. До прикладу, Івано-Франківська обласна клінічна інфекційна лікарня. Там між 100% зайнятих ліжко-місць дитячих. Через це в облдержадміністрації скликали позачергове засідання регіональної комісії з техноекобезпеки. Чиновники попередили, якщо захворювання серед дітей і далі зростатиме, школи переведуть на дистанційку. А ще закликають людей активніше імунізуватися, бо в січні темпи вакцинації в регіоні скоротилися втричі. Є можливість виїзду мобільних бригад в графік, ми вам доведемо, в то чи інше село раз в тиждень.
Тому, будь ласка, активізуйте свої показники вакцинації. Медики кажуть, пік захворюваності в області вони прогнозували на кінець січня. Утім, припускають, в регіоні може вирувати новий штам – омікрон. Ще однією причиною різкого зростання кількості хворих фахівці вважають масове святкування. Тих рекордів встановлені, коляди, розколяди і так далі. Ну, неприпустимо, напевно, робити такі масові заходи на 4-5 тисяч людей одночасно в одному місці. А святкували Прикарпатці і справді гучно та масштабно, без соціальної дистанції і навіть без масок. От, приміром, 9 січня, село Підгір'я. Майже 5 тисяч людей зібралися разом для встановлення рекорду – наймасовіше виконання колядки. Народися! Попри зростаючу статистику на ковід, прикарпатці і далі продовжують святкувати. Мебля річки Бистриця, і тут ніде яблуку впасти. Прикарпатці пірнають, веселяться і просто на березі влаштовують застілля. Прикарпаття із цього тижня в помаранчевій зоні. Та головний санітарний лікар області вважає, що найближчим часом Івано-Франківщина цілком може почервоніти. Жанна Дучак, Зіною Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Не лише книжки, кінотеатри, а також ліки. Кабмін сьогодні розширив дію програми «Є-підтримка». І з понеділка, 24 січня, українці старші за 60, які пройшли повний курс вакцинації, зможуть витратити ковідну тисячу на медичні препарати. Купувати їх можна буде не лише в аптеках, а також і в онлайні. Можна буде придбати виключно лікарські засоби. Не можна купувати засоби з недоведеною ефективністю, біологічно активні добавки чи якісь медичні прилади і препарати. Ми прагнемо підтримати старших людей, які мають певні потреби у тому, щоб більше піклуватися про своє здоров'я. І тому даємо їм можливість витрачати гроші від Є-підтримки саме на ліки. Програму Є-підтримки уряд може поширити також і на харчі. У владних кабінетах думають про такий собі експеримент – продуктові картки. Про них заговорили ще минулого тижня, адже ціни на деякі соціальні товари стрімко зростають. Талони на їжу можуть видати найбіднішим. Утім, в опозиції до такої ініціативи поставилися дуже скептично. На самом деле начнется опять коррупция, кому выдавать эти чеки, кому не выдавать. Надо смотреть в корень, надо навести порядок с энергоносителями, надо снизить налоговую нагрузку, надо увеличить поддержку в тех же фермеров, чтобы снизить цены на продукты питания. И вот таким путем надо идти, а не какие-то избирательные карточки. Причем, скорее всего, это приобретет такой формат подкупа части избирателей, что мы вот тебе карточку дали, так ты давай голосуй за эту власть. Ангела Меркель каже ні. Колишня канцлерка Німеччини відмовилася від престижної посади в Організації Об'єднаних Націй. Чому і чим жінка, яка 16 років керувала найвпливовішою країною ЄС, займатиметься у вільний від роботи час, нам розкаже Тетяна Логунова. Ангела Меркель не хоче працювати в ООН і вже офіційно відмовилася від пропозиції, яку їй зробив генсек цієї організації. Німецькі медіа повідомляють, Антоніо Гутеріш надіслав колишній канцлерці Німеччини листа і написав, хоче, щоб саме вона очолила консультативну раду з глобальних суспільних благ. Новий ООНівський орган, який опікуватиметься усім – від захисту довкілля до безпеки польотів. Меркель вагалася недовго. Вона зателефонувала генсекові, подякувала і ввічливо відмовилася. Ні від Ангели Меркель німців не здивувало, адже колишню канцлерку не раз запитували, що вона робитиме на пенсії. І Меркель відповідала, точно не залишиться в політиці. Мовляв, не планує обіймати жодних посад ані в Німеччині, ані за кордоном, в міжнародних організаціях. Ба більше, не буде навіть публічно робити ніяких політичних заяв. Даватиме хіба що поради, приватно. І справді, від початку грудня, коли канцлером Німеччини став Олаф Шольц, його попередницю на публіці не бачили і не чули. Ангела Меркель лише двічі потрапила в об'єктиви папараці. Напередодні Різдва її помітили в одному із супермаркетів Берліна. Колишня канцлерка купувала смаколики до святкового столу. А це Меркель о 8-й ранку заходить до офісу, який їй виділила держава. Там колишня канцлерка, яка керувала країною 16 років, писатиме мемуари, які, без сумніву, стануть політичним бестселером.
Крім офісу, держава виділила Ангелі Меркель охорону та службове авто з водієм і платить їй солідну пенсію – 15 тисяч євро. А от житла від держави Меркель ніколи не отримувала. Вони з чоловіком винаймають квартиру в центрі Берліна і мають скромний дачний будинок поблизу столиці. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вперше в Україні медики пересадили печінку однорічній дитині. Найскладнішу у світі операцію провели львівські лікарі. Навіть не всі клініки за кордоном готові проводити такі втручання. Тож, як наважилися наші медики і головне, як почувається маленький пацієнт, дивіться. Артемові зараз рік і малюк уже 7 місяців живе з печінковою недостатністю. У дитини вроджена атрезія жовчовивідних шляхів. В нього жовчні шляхи забиті і до жовча не доходила їда. Єдиний шанс на повноцінне життя – трансплантація печінки. Проте ніхто з батьків чи родичів дитини як донор не підійшов. Почали шукати неродинного і знайшли на Вінниччині. Там чоловік помер від розриву аневризми в головному мозку. І родичі погодилися передати органи. Печінку до Львова терміново доправили гелікоптером. Операцію зголосилися провести львівські медики разом із колегами з Києва. Таких пересаджень малюкам в Україні досі не проводили. Це дуже страшно, коли залежить від чиєїсь смерті, залежить життя твоєї дитини. В операційній уже все готово. Виймемо з дитини хвору печінку і поставимо замість неї, пришиємо кусок здорової. Це довга операція, так? Дуже довга. Операція тривала 12 годин. Ми все зробили, як і повинно бути. Тобто ми дивилися кровотоки всі хороші, і артеріальні, і венозні, і алографт виглядає печеночний неплохо. Поки все в порядку. Він у нас хлопчик сильний і все буде добре. З Божою допомогою будемо чекати на хороші новини. Зараз Артем ще в реанімації під пильним наглядом медиків. Стан хлопчика стабільний і найголовніше, кажуть лікарі, орган працює. Але попереду ще тривала реабілітація. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Ані морози, ані пандемія не завадили тисячам українців прийти до церкви, адже сьогодні одне із найдавніших християнських свят – Хрещення Господнє. Воно заключене у різдвяно-новорічному циклі, тож як його відзначають? Бачила Ірина Розова. Морозний ранок у Києво-Печерській лаврі. До трапезного собору потроху збігаються віряни. Сьогодні тут відзначають останнє різдвяне православне свято – Хрещення Господнє, Богоявлення або, як кажуть у народі, Водохреще. Це праздник, в якому ти думаєш о своїх гріхах, просиш прощення у Господа. Це з'єднання з Господом, це очищення, прежде всього, душі і тіла, це какие-то хорошие поступки и вообще радость большая. Если даже в семье кто-то и не ходит в храм, да, но вот эту вот радость мы все приносим в наши дома. С початком святковой службы у храме не про что вхнутися. Не той день, коли народився Ісус Христос, а той день, коли хрестився. У православній церкві називають Богоявленням. 2000 років тому в річці Йордан Ісуса охрестив Іоанн Предтеча. Тієї миті явилася Свята Трійця. Люди почули Божий голос, побачили Сина Господнього та Святого Духа в образі голуба. Спаситель, прийшовши на землю заради нашого спасіння, освятив землю своїми стопами, повітря своїм диханням, а воду освятив, коли війшов в воду Йордана і прийняв хрещення від Іоанна. Нехай Господь допомагає кожному з нас у нашому житті і посилає нам ту благодать, яка потрібна нам для нашого спасіння, яка дається обільно через святу воду, коли ми беремо святу воду, її вживаємо, миємося нею. Та в ці святкові дні важливо очистити не лише своє тіло, а й душу, кажуть священники. Пригощайте один одного, тому що Христос вчора за євангельським читанням сказав на березі Йордан, що має християнин робити. Якщо в тебе є їжа, поділись тим, хто не має. Якщо в тебе дві одежі, віддай тому, хто не має. Нікого не обіжай, всім допомагай. Давай руку помочі, продовжуй образ дії Христа. Тому можна все робити
Все можна творити добро, милосердя, але тільки не можна грішити. Після святкової літургії парафіяни прямують до лаврських джерел хресною ходою. І вже тут молитвою та окропленням церковники освячують не лише воду, а й усіх охочих. Освячена і напередодні ввечері, і сьогодні вона має цілющі властивості. В першу чергу освячу всю хату, всіх своїх близьких, які в мене живуть, і будемо її вживати. Всіх вітаю зі святом, щоб всім давала водичка ця здоров'я, сили, натхнення і позитиву, і всього найкращого. Радуйся, ой, радуйся, землю, Син Божий народився. Ірина Розова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Традиційно на водохреща люди масово занурюються в ополонку, адже вірять, що вода цього дня цілюща. Репортаж із зимових пляжів. Дивіться далі. На урочисте освячення вод Дніпра в Оболонському районі Києва зібралось чимало охочих пірнути в крижану воду. Але спочатку – молитва. Аби вода за повір'ям набула цілющої сили, священики просять Бога освятити її. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з великим 12-тим праздником Святого Богоявлення, Хрещення Господнього. Нехай благодать Йорданова наповнює наші серця, наші домівки, нашу українську землю і дає їм мир і надію на краще майбутнє. Більшість вірить, що саме цього дня вода забирає весь негатив та очищує душу. Згідно церковного уставу, цей день, як і напередодні, освячується вода. Вона так і називається – Велика Агіасма, тобто Велика Святиня. І кожна людина в цей день освячує свої домівки, навіть свої домашні тварини святою водою. Після освячення води кияни занурюються у крижану купіль. Сабіна цього року наважилась на такі купання вперше. Дуже хвилювалась. Я хочу сказати всім, хто хоче, но боїться, зробити це. Це того стоїть. Це дійсно дуже-дуже класно. Для безпеки тут чергували рятувальники, поліція та кілька карет швидкої. Проте їхня допомога нікому не знадобилась. Лариса Золотарюк, Валентин Бєліч. Подробиці. Телеканал «Інтер». Пірнула в ополонку наша Валерія Коломієць. Це було її перше занурення. Які отримала враження, які рекомендації готова дати тим, хто ще не наважився на крижану купіль? Дивіться. Для когось це вже звична справа, а хтось до ополонки йде вперше. На набережні Київського водосховища повно люду. Вікторія на свято водохреща чекає щороку. Пірнати у крижану воду для неї традиція. Мабуть, років 10 окунаюся. Ну, скажімо, імунітет трішки, щоб покращився, покращити самопочуття, можливо, якісь позитивні гормони радості виділяються від такого стресу для організму. Брати Олександр і Сергій на крижану купіль ідуть разом. І хоч для одного з них сьогодні це вперше, кажуть, налаштовані позитивно. Перша. Ні, я не перший раз. А ви який раз? Я вже третій. Третій раз, да. А ви вперше? Ну, пару років не плавали, сьогодні було. Да. Усмішка не сходить з облич братів навіть після занурення. Кажуть, адреналін бадьорить. Добре, добре, дуже добре. Гарно. З праздничком. Все гарно, дуже гарно. На вулиці мінус 5, але відчуваються, як всі мінус 15. Проте ані мороз, ані вітер не завада цим охочим пірнути в ополонку з крижаною водою. Бо щиро вірять, що вода на водохрещі цілюща. Перевіримо? До ополонки йду рішуче, хоча холоду боюсь дуже. Що ж до самого процесу, він простий. Занурившись до ополонки, треба тричі пірнути та перехреститись. Для всіх, хто пірнатиме сьогодні вперше, це емоції та відчуття, які не схожі абсолютно ні на що. Валерія Коломієць, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер».
підкорити сотні кілометрів гірських трас Франції та Монако на Запорожцях. Українці вперше візьмуть участь у світових змаганнях ретро-автівок. Вони триватимуть із 31 січня по 2 лютого. Тож із Запоріжжя екіпаж вже стартував. Учасники перегонів кажуть, що ліцензію отримали до 60-ї річниці випуску Запорожців. На змаганнях Україну представлятимуть 6 команд із різних міст. І на Запорожцях за 2 дні вони мають здолати майже 1000 кілометрів. Основное требование организаторов – это автомобиль должен быть аутентичный. То есть подвеска, рулевое управление, кузов, двигатель, коробка – все должно быть родное. Это основное требование, иначе будут штрафные баллы и может быть даже дисквалификация. Поэтому машину полностью разобрали и заново собрали. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра. We'll be right back.